Минув тиждень, ключовою темою залишається війна на Сході. Та й у Вінниці неспокійно, боротьба теж за землю. Одне радує – без крові. Про що йде мова, я розповім вам у постфактумі. Далі вітаю вас. Спочатку коротко про головне. І знову вантаж 200. Бойова вахта батальйонівців. Чи готові воювати вінницькі добровольці? Вінниччина знов втратила героя. 21-річний вінничанин Віктор Саванчук загинув в ніч на 10 липня у Луганській області. Загін спецпризначенців, у якому служив хлопець, вирушив на бойове завдання та потрапив у засідку. В результаті перестрілки Віктор загинув. Ще троє його товаришів поранені. Літак з тілом Віктора Саванчука сьогодні зустрічала почесна варта Хмельницького полку спецпризначення. Саме там служив десантник. Ніч на 10 липня, рухаючись на бойове завдання, їхня група попала в засідку сепаратистів. Тоді було поранено троє військових, а у Віктора куля забрала життя. Під бронежилет. Знаходився невдало по відношенню до Віктора напрямку польоту кулі. З осколком в руці проводжати в останню путь товариша прилетів десантник Сергій. Тієї ночі під обстріл кулемета та вибухи гранат в Луганській області вони потрапили разом. Ми випригнули з машини і почали за машину ховатися, і відстрілювалися. І старалися сховатися, далі там посадки були, ми в посадку сховалися. Відстрілювалися, чекали допомоги. Вікторові був лише 21 рік. В полку служив з минулої осені. Товариші по зброї кажуть, був надійним другом. Він був хороша людина, він добрий. Він. Нічого про нього поганого не можу сказати. Жалко таких хлопців. Родина Віктора Саванчука мешкає в селі Яланець Томашпільського району. Там і поховають юного захисника Незалежної України. Місяць на захисті батьківщини. Із буремного сходу до Вінниці повернувся зведений загін міліції. Дякувати долі у повному складі. Рідні, що прийшли зустрічати своїх героїв, не стримували сліз радості. А от близькі тих, кого днем раніше відправляли на війну, плакали від хвилювання за своїх чоловіків. На цей раз громити терористів на схід відправились до 150 вінницьких міліціонерів. Зустрічати своїх захисників вітчизни вінничани приїхали цілими родинами. Оксана Дармограй прийшла з синами і навіть принесла чоловікові символ їхнього кохання – білі троянди. Каже, зазвичай їх дарує Павло, а сьогодні жінка купила квіти для свого героя. Хвилювалися, звісно, цілий місяць, дуже це довгий час, тому що всі знають, яка там була складна ситуація. Але за Божою помощю, Божою благодаттю, всі цілі, здорові. Ми їх зараз дуже з нетерпінням за пару хвилин, думаю, тут зустрінемо, обнімемо. 28-річного Віталія Наземчука чекала вся родина і навіть 10-місячний син. За час розлуки з татом малюк навчився говорити. А от у мами додалось сивого волосся. Дуже хвилювалися, дзвонили тільки рано і ввечері, і тільки дві слова, щоб хоч сказав, що живий і здоровий. Нарешті колона з чотирьох автобусів з'явилась на горизонті. Загорілі, зморені, але незламані вояки вишикувались у шеренгу. Товариш полковник, на телевізійну вас після виконання завдань в зоні АТО повернувся та вишикуваний. Командир загону підполковник Плотиця. Здоров'я бажаю, товариші міліціонери! А поряд рідні ледь дочекались завершення рапорту, стримували сльози і бажання нарешті обійняти своїх чоловіків. Це сльози радості. Ми зустрічали свого сина Слов'янська. Кожен день молилася вранці і ввечері. І не тільки за свою дитину, а за всіх наших вінницьких хлопців. Я його просила сину.
У тебе маленька дитина, в тебе дружина вагітна. Подумай, чи варто. А він сказав: мама, це мій обов'язок. Я давав присягу на вірність України. Ми до них зброю не йдемо. А от самі правоохоронці про перебування в зоні АТО говорять мало, лише про родини та дітей. Але як один запевняють, як буде потрібно, знову поїдуть на схід. Виконували поставлене нам завдання, то відповідно до присяги працівника міліції. Всі знаєте, яка там зараз на даний час ситуація, ну, зараз вона покращилася вже в позитивну сторону. Переживав за родину, звісно. Мир був в державі. І ми мусимо допомагати друг другу. Почуття зараз, побачивши родину? А, нема слів. Якщо буде потрібно, поїдете знову? Ну, звісно, поїду, де ділюся. З нетерпінням чекали цього часу, і в подальшому, якщо буде така потреба, то ми знову готові ставати на захист нашої держави. На зміну цим бійцям на буремний схід відправився інший зведений загін – 150 правоохоронців. Дехто з них уже вдруге, як от 30-річний Михайло Стачук. Хлопець 10 років працює в міліції. Зізнається, почуває себе впевнено, психологічно загартований, та й підготовка з екіпіровкою цього разу значно кращі. Зараз більш-менш нас екіпірували, так що вже якби не так страшно, як в перший раз. Щоб закупити для батальйону бронежилети 4-го та 6-го рівнів захисту, правоохоронці різних служб всі до єдиного перерахували свій одноденний заробіток. Забезпечені вояки і касками. Одному з них, як оберіг, кохана дівчина примудрилась передати навіть кевларову. Вона в 5 разів міцніша за ту, що зі сталі. Ні, ну то хорошо, це живе 20 буде. Барышня, подивилась. Береже, це з тої самої партії, що ми. Своєю впевненістю вояки намагались підтримати рідних, які прийшли проводжати їх на схід. Щоправда, жінкам втримати сліз не вдалося. Дуже важко в мирний час. Таких дітей, таких наших соколів. Дуже важко. Щоб повернулись з перемогою, щоб було мирне небо над головою живими. Окрім підтримки близьких, солдат благословили в дорогу і священники, аби додому повернулись живими усі. За допомогою армії пільга на податки. До підприємців, які закуповують бронежилети та продовольство, податкова буде лояльнішою. Та у вінничан ділитись із захисниками тим, що мають, вже стало доброю традицією. От і цього разу зведений батальйон міліції відправляли із провізією. Для них підприємці закупили шкарпетки, цигарки, зубні пасти та щітки, ну і, звичайно ж, продукти. Мала місце на цьому тижні і нова ініціатива – відправляти гуманітарну допомогу мирним жителям, які проживають в зоні АТО. З Вінниці на Слов'янськ відправили до 30 тонн провізії, яку зібрали мешканці всієї області. Вода, борошно, цукор, засоби гігієни та медикаменти. В кого що було, тим і ділились. Провізію на Слов'янськ збирали великі господарства, підприємці, селяни та громадські організації Вінниччини. Ми до цього часу відправляли, скажімо так, в райони бойових дій. Все, що необхідно було для наших міліціонерів, для наших вояків. Зараз це вже нова наша місія. Ми започатковуємо, ініціюємо відправлення продуктів найнеобхіднішого для мирних жителів в першу чергу. Вінничани збирали для жителів Слов'янська те, що вважали найнеобхіднішим. Попередньо зі звільненими від сепаратистів районами не зв'язувались. Загалом завантажили більше 30 тонн продуктів та косметичних засобів. Ми зустрінемо там цей вантаж і вже довеземо до міської адміністрації. Питання розподілення, там, я думаю, це буде займатися міська адміністрація, міські там влади, яка є на місці. А ми, звичайно, будемо супроводжувати цей вантаж до місця призначення. Гуманітарний вантаж – це не єдине, чим Вінниччина може допомогти Слов'янську, зазначив губернатор Анатолій Олійник. Визволене, але спустошене місто потрібно відновлювати. І якщо попросять, туди поїдуть і фахівці, і будматеріали. Щоправда, механізм такої взаємодії ще не відпрацьовували. Має бути чітке розуміння, що потрібно зробити. Якщо це галузь ЖКХ, має бути від крана, там труби, якого діаметра, скільки що. Якщо це будівництво жилих будинків, від фундаментного блока до покриття дахового. Тому
Є Кабінет міністрів, який опрацює найближчим часом, буде розуміння того, що потрібно зробити і яка в цьому наша участь може бути. Автівки з вантажем обклеїли наліпками. Тепер, кажуть правоохоронці, вони не бояться їхати відкрито. Коли ж в регіоні господарювали сепаратисти, гуманітарку намагались доправити, не привертаючи їхньої уваги. Батальйон «Вінниця» до захисту батьківщини готовий. У цьому запевняє його командир Руслан Мороз. Потрібна лише команда керівництва. Бійці мають необхідну амуніцію. Перевірити та впевнитись у готовності добровольців до виконання бойових завдань приїздили столичні чиновники. Заступник міністра внутрішніх справ України Микола Величкович та начальник новоствореного при міністерстві департаменту Віктор Чалован. Останній тепер опікуватиметься спецбатальйонами міліції по всій країні. Юрій Панченко в правоохоронних органах прослужив більше 4 років. Коли почув, що набирають добровольців в батальйон «Вінниця», одразу ж записався. Зізнається, захищати державу потрібно діями, а не говорити про патріотизм. Рідні підтримують, і вони вже привикли. Ну, як раніше я працював в міліції, вони вже навчилися ждати і переживати. Батальйон «Вінниця» сьогодні налічує більше 150 бійців. Всі вони пройшли експрес-підготовку та відповідно екіпіровані. Перед відправкою в зону АТО їхню бойову готовність приїхали перевіряти міністерські чини. Усі працівники міністерства, які направляються в зону антитерористичної операції, повинні бути екіпіровані відповідним захистом і бронежилетами, і шолом. Більше того, заборонено відсилати без цього захисту. Тому, кажу, є захист, тоді працівники Міністерства внутрішніх справ скеровуються в зону. Якщо немає такого обладнання, вони чекають. Сьогодні в Україні створили 30 спецбатальйонів. Всі вони підпорядковані Міністерству внутрішніх справ. Там координуванням їхніх дій віднедавна займається спеціально створений департамент. Війна – це вовк, і одного дня він може прийти до вашого дому. Якщо навіть немає армії, але є чоловіки, то чоловіки збираються, навчаються тому, що потрібно, і захищають свою родину, домівку, населений пункт, країну. Це те відбувається зараз і в Україні. Зброю та засоби захисту для українських вояків сьогодні виготовляє Вінницький форт. Підприємство відмовилось постачати гвинтівки та пістолети до Росії, а це втрата десятків мільйонів гривень. Тож тепер сподіваються на державне замовлення. Налагоджують також зв'язки зі спеціалістами НАТО. Близько мільйона доларів в місяць. Ми могли зарплату, налоги платити тільки за один російський ринок. Зараз ми терміново, конструктора всі трудилися, і ми розробили для ринку Америки, бо є замовлення звідти. Дуже хочемо, щоб він нам замінив втрати, які ми... Це калібр 5,7 на 28. Але якщо МВД поможе теж у закупівлях, то... Спеціалісти заводу вже частково модернізували автомат Калашникова. Обладнали його системами, що забезпечують високу швидкість прицілювання. Невдовзі бійці спецбатальйону «Вінниця» вирушать з цією зброєю до зони АТО. А от батальйон територіальної оборони Вінниччина до бойових дій не готовий. Так вважають вінницькі майданівці. Мовляв, гроші, які виділяє обласна влада на закупівлю засобів захисту, військкомат використовує не за призначенням. Комісари ж запевняють, роблять все, що від них залежить. Доводи обох сторін у нашому наступному матеріалі. Вінницькі активісти вимагають від облміськомату пояснень, як забезпечують бійців батальйону Вінниччина засобами захисту. Вважають, недостатньо. Свій протест висловили мовчазною акцією. Суть акції, що ми якби військові, ми поранені, але в нас нічого нема. Ну, вон, один кітель і все. Добровольці з народної волі вийшли на вулиці міста з ініціативи громадського альянсу. Організація, яка об'єднала активістів Вінницького майдану. Одна з них, Таїсія Гайда, звинувачує облвійськомат у бездіяльності. Мовляв, облрада виділила більше 2 мільйонів гривень на допомогу хлопцям з батальйону тероборони Вінниччина. Ті ж і досі не озброєні належним чином. Самі хлопці, з якими ми кожного дня маємо зв'язок, спілкуємося. Вони кажуть, що вони поїхали туди як туристи, бо їм видали берце, видали форму і сказали, все інше ми вам довеземо. На сьогоднішній день частину бронежилетів тільки завезено, ви знаєте, і то це бронежилети, які було ініційовано губернатором збір коштів, і ці бронежилети були пошиті за приватні кошти. Майданівці вважають, бракує бійцям іще багатьох необхідних речей.
Є нагальна проблема з касками, є нагальна проблема з засобами зв'язку. Вони стоять на засідках, в різних, там, як вони кажуть, секретах, але зв'язку в них немає. Тобто ті рації, які були, вони користуються звичайними телефонами, а не завжди там є зв'язок. Тобто проблема є з раціями, проблема є з тепловізором. Натомість в обласному військкоматі звинувачення відкидають. Кажуть, діють лише в рамках закону. Ви не володієте обстановкою. Ви не знаєте руководящих документів, які є в Україні. Видвигаєте претензії к воєнкомату по вопросу обеспечення батальйону. Вам 11 числа було доложено, що батальйон територіальної оборони обеспечен всім тим имуществом согласно руководящих документів, які зараз існують в Україні і в Збройних силах України. За словами військових, бійці з батальйону Вінниччина отримали шоломи, одяг та взуття. Окрім того, два тепловізори. Чого дійсно бракує – бронежилетів. Їх військкомат може придбати лише після тендеру. Реально закупити бронежилет без документації може просто благодійник чи громадянин. Організація, така як обласний воєнкомат, така як міська рада обласна, може закупити тільки ліцензійну з технічними документаціями предмет. В будь-яких інших випадках це буде розцінюватися як порушення закону про державні закупівлі. Втім, доводи військових активістів не переконали. Вони вважають, комісари докладають недостатньо зусиль, аби вирішити проблему. Ви пропонуєте порушити закон? Це врятує життя хлопців. Так вони не знають закон. Це врятує життя хлопців і призведе до того, що керівництво військового комісаріату сяде в тюрму. Ну один сяде, розумієте, там сотні є. Що ви можете сяти з вами? Але зрештою здоровий глузд взяв гору. Активісти з доводами військових погодились, а також із тим, що пришвидшити процес може тільки парламент. Фірма, яка є на сьогодні єдиним виробником ліцензованих бронежилетів, вона виконує державне замовлення. Це на 81 мільйон гривень закупівля бронежилетів. І в день фірма може виготовляти 250 бронежилетів. Там понад 17 тисяч бронежилетів. Посчитайте, це 72 доби треба тільки виготовляти. На завершення дискусії військові закликали активістів не нагнітати ситуацію, а разом вирішувати проблеми. Ми будемо робити з вами разом загальну справу. Тому, будь ласка, давайте це робити правильно на державному рівні, з патріотичним бажанням, а не друг проти друга. Дуже приємно, що ви є, дуже приємно, що ви працюєте. Але давайте працювати разом. За підрахунками, перша партія державних бронежилетів на Східний фронт потрапить не раніше 10 серпня. Це не останній підсумок тижня. Далі у постфактумі не менш важливе. Меморіал Слави демонтують назавжди. Стадіон 18-ї школи суд передумав. Кавуни та дині – насолода чи небезпека? Вінниця знов стала об'єктом фейкових новин. На цей раз в поле зору російських інформаційників потрапив Меморіал Слави. Вони розтрубили на весь світ пантеон героїв Великої Вітчизняної. Демонтують назавжди. Мовляв, до символа перемоги втратили інтерес мешканці міста. Меморіал же дійсно почали розбирати. Але лише для того, аби нарешті провести капітальну реставрацію. Інформацію про демонтаж Меморіалу Слави у Вінниці опублікувало російське інтернет-видання. І навіть картинкою підкріпило її зміст. На фото дійсно напівзруйновані плити. Псевдоновина неабияк обурила директора департаменту комунального господарства. Ігор Корольчук тільки руками розводить, як таке взагалі можна написати. Як може взагалі в голові в когось виникнути думка про те, що буде зруйнований Меморіал Слави захисникам Вітчизни, які поклали своє життя за свободу, незалежність вітчизни. І неважливо, то був Радянський Союз. Насправді ж, зруйнований у фейковій новині меморіал просто ремонтують. Наразі алею павших героїв, на якій поховані радянські визволителі, огородили тканиною, а на неї нанесли фронтовий малюнок, аби люди знали, що пам'ять про воїнів невмируща. Меморіал Слави у Вінниці побудували 60 років тому. З того часу він жодного разу не ремонтувався. Після капітального ремонту історична місцина матиме той самий вигляд, до якого звикли вінничани. Єдина відмінність – декоративні клумби. Їх розташують вздовж пішохідної зони, аби відокремити її від меморіалу. Спочатку планували меморіал відгородити від зони відпочинку кущами чи турнікетом, стіпком, аби на пам'ятних плитах не каталися на велосипедах та скейтах. Згодом передумали, хоча думки вінничан з цього приводу різняться.
Відгородити зону відпочинку від меморіалу слави вже потрібно було, на мою думку, давно. Ще от як тільки-тільки він з'явився, цей меморіал слави. Тому що тут ввечері ми коли гуляємо з малюками, тут, коли не ходить патрульна служба, тут молодики і розпивають спиртні напої. І гуляють шум. Я вважаю, що загиблим солдатам потрібно дати можливість відпочивати. Ви бачите, відгородили меморіал слави. Що тут відбувається, ви знаєте? Я не знаю. Ми приїхали. Нічого. А як ви думаєте, чи варто відокремлювати ось цю зону, де поховані солдати, від тієї, де відпочивають? Звісно, ні. А чому? Ну, тому що це, ну, як вам сказати? Люди пам'ятають. Усі вони напоминають, за що вони віддавали життя своє. За їхнє благополуччя. Треба, щоб люди мали де ходити, де поклонятися. Коли ще ми тут стояли піонерами, це таке теж було. А за парканом робота кипить. Уся конструкція за десятиліття просіла і почала руйнуватися. Будівельники старі плити знімають і відвозять на реставрацію у Тиврів. Камінь з доріжок теж міняти не будуть, його просто перекладуть. А от відновлення гранітних плит з іменами загиблих дається важко. Ми зв'язувалися з людиною, яка їх відливала, і вона сказала, вони ще б деформувались, при тому, як во время процесу вистигало. Вони заливали їх, і воно вистигало, і їм нічого зробити не можна. Ми їх навіть під прес ставили, рівняємо їх, воно під пресом рівне, відпускаєш, воно в обратну свою форму. Ми знімаємо основання, повністю рівняємо. Будівельники зізнаються, працюють. Відповідально. Кажуть, об'єкт небуденний, змушує замислитись. Задумуємося, звісно, задумуємося. Це ж воїнам, які воювали Велику Вітчизняну війну, пройшли всі. Звісно, задумуємося, щоб їм було легше це тут спочивати. Реконструкція надійна, говорить директор департаменту комунального господарства та благоустрою Ігор Корольчук. Наступного разу за ремонт меморіалу слави візьмуться не раніше, як через кілька десятиліть. Цей місто обійшовся в копійку. Це десь приблизно 900 тисяч гривень повністю для цього етапу. Трохи пізніше ЗМІН зазнає, уся територія навколо скверу. Оновлений меморіал слави відкриють наприкінці серпня. Стадіон біля 18-ї школи до вересня не побудують. Такі чутки під завісу тижня пролетіли містом. Причиною – оприлюднене рішення Вінницького апеляційного адміністративного суду. Він впродовж кількох місяців розглядав справу законності будівництва шкільного спорткомплексу. Нарешті вирішив заборонити. Нагадаємо, 14 травня цей же суд жодних порушень у діях мерії не знайшов. Ростислава Зарубінська досліджувала цю тему. Вінничанка Лариса Килимник разом із сусідкою не приховують емоцій щодо стадіону, які зводять неподалік їхнього будинку. Кажуть, те, що побачили, перевершило їхні сподівання. Ми прийшли, подивилися. Дуже гарно. Ми від всієї душі. Ми дуже раді, що в нас такий гарний стадіон зробили. Пані Лариса зізнається, майже всі сусіди були за будівництво спорткомплексу біля 18-ї школи. Це довело голосування на громадських зборах. В 18-й школі було собрання, було 115 чоловік, що були за. На нас зробили, що нас менше. Були Сабарова, Зарланті поприходили, понімаєте, позбирали людей сюди. І вчилися, нас вкрали. На нас люди такі, що добилися, бо на відеокамеру знімали все. І добилися, що нас вийшло більшість. За словами вінничанки, ті, хто були проти, це переважно старенькі, які вигулювали чотирилапик на стадіоні, де зараз споруджують багатоповерхівку. Дом строїться теж, він нікому не мішає, ні дев'ятиэтажки не мішає, ні міліцейському домі не мішає. Там була спортивна колись площадка, але там зараз болото, собаками гуляли. Там зараз калабані, там невозможно, а построїться дом, він його зроблять гарно, благоустроюють, дерева понасаджуються, все буде хорошо, хай не переживають. Жінки зізнаються, обурені рішенням суду від 10 липня, що, по суті, зупиняє будівництво. Здивовані цим і у мерії, адже 14 травня Вінницька Феміда визнала дії міської влади правомірними при виділенні земельної ділянки під забудову. Рішення від 14 травня набуло законної сили, і суд був зобов'язаний його покласти в основу, скільки там встановлені факти. Тому для мене це все абсолютно дивна, дуже дивна ситуація, яким чином можна було при рішенні, яке набуло законної сили, приймати рішення зовсім протилежне змісту.
Що стало підставою для прийняття рішення, яке суперечить попередньому, у мерії не знають. Ухвалу суду ще не отримали. Як тільки вона надійде, оскаржуватимуть у Вищому адмінсуді. Саме ж рішення вважають політичним. Що нас, я кажу, дуже здивувало. Після того, як відбулися події, які ви знаєте, по Савою, були зроблені певні політичні заяви голови суду про те, що буцімто міська рада на нього тисне. І після того, як були зроблені політичні заяви, відповідно суд, Вінницький апеляційний адміністративний, почав приймати, як кажуть, рішення на цю ж тему між тими сторонами, хоча ви самі розумієте, що це не допускається, зовсім протилежного змісту. Процедура оскарження може тривати роками, кажуть представники влади. Наразі ж дотримуватимуться першого рішення суду. Висотку, в якій вже звели 6 поверхів та стадіон, і далі будуватимуть. Дренажні системи і покриття, і захист. Якщо ви бачите, сьогодні пройшов дощ, стадіон майже вже сухий, буквально півгодини назад. Тобто система працює і працює нормально. Підходимо вже в притулок до цього дитячого майданчика. Там 260 квадратних метрів. Готовність стадіону сьогодні майже 80%. Його і дитячий майданчик обіцяють здати до 1 вересня. Ну, а деякі вінничани раді були б, аби у їхніх дворах побудували такі спорткомплекси, тому допомоги не чекають. Мешканці висоток на Тяжилові самі скинулись грошима і побудували собі ігровий майданчик. З миру по нитці і ось тобі спортивний майданчик. Його бюджет 15 тисяч гривень – це гроші мешканців мікрорайону Тяжилів, які давно воліли мати площадку для занять фізкультурою. Кажуть, зробили для себе і для людей. Зварили турніки бруся, змайстрували, завезли сюди пісок, зробили тут забор, тобто, щоб машини сюди не заїжджали, не вталовували. Потім зробили тут волейбольну площадку, труби забетонували, натягнули сітку, построїли тут маленьку роздівалку. Спортивна площадка поділена на зони. Тут і волейбол пограти можна, і у бадмінтон. Розміри поля дотримані стандартів, турніки теж за гостами. А ще є зони відпочинку, аби було де полежати чи просто на лавці посидіти. Дуже все добре зробили, дуже. Це перший раз, скільки тут ставок существує, а существує він десь 61-го, 60-го, точно я не скажу. Матеріально і фізично тяжелівцям ніхто не допомагав. Словом, підбадьорив міський спорткомітет та організував концерт. А ще подарували м'яча. Вони хотіли показати те, що вони самі спроможні не чекати допомогу меценатів чи влади, самі спроможні збудувати майданчики, на яких будуть займатися як спортсмени, як діти, так і відпочивати люди, які живуть в прибудинкових територіях. Як турніки застосовувати на практиці, продемонстрували стріт-воркаутери. Мешканці мікрорайону Тяжилів у активній фазі, тож зупинятися не збираються. І, як бачите, знову збирають гроші. Цього разу на озеро, яке колись було річкою. Аби його очистити, планують закупити амура. Для цього знадобиться щонайменше 7 тисяч гривень. Свій внесок вирішили зробити і ми. Вінницькі базари уже заполонили кавуни та дині. Любителі поласувати гігантськими ягодами купують їх охоче. Однак традиційно початком сезону баштанних вважають кінець серпня. Кавуни і дині в липні – вітаміни чи нітрати? Ми спробували розібратись, а їсти чи ні – вирішувати вам. Буряк та редька шкідливіші за кавун. Допустима норма нітратів у цій городині вища, кажуть експерти. Однак отруїтись ними значно важче, адже за один раз людина з'їдає овочів менше, ніж смугастих ягід. Втім, рекордсменом по накопиченню нітратів в лабораторіях називають диню. В редьки норма нітратів 1200, а в кавуну 60. Так чим скоріше можна травитися? Лікарі купувати кавуни з динями радять не раніше серпня. Мовляв, сезон на баштані починається саме наприкінці літа. Але городяни діють на власний розсуд. Покупаю перевірених продавців на перевіреному ринку. Вони кормлені ще з літра. В моє час їх кормили спиртом, спринцевали перший по 2,50. Є сезон.
то натуральне. А це напічкується хімією і травляться, і дітей травлять. Судя по тому, як вони вже такі хороші, великі, красочні, то я думаю, що вони вполне повинні бути пригодні к употребленню. Сьогодні на міських базарах кавуни та дині з південних областей. Пані Марія спеціалізується на їх продажу уже 10 років. Каже, висновки лабораторних досліджень та сертифікати покупці просять показати не часто. Перші баштані у них не в чисті. Жінка каже, дарма. Перший арбуз найкращий, тому що він є пленочний, сладкий і тонкошкурий. І не перестигший. А коли вже другий раз пересів, тоді вже він не такий. А зараз арбуз дуже хороший. Перевіряти фрукти і овочі в домашніх умовах медики застерігають. Кажуть, якщо у їхній якості не впевнені, краще принести на експертизу в лабораторію. Для покупців дослідження безкоштовні, але тільки як зможуть довести, що придбали їх на цьому ринку. У разі виявлення понаднормового вмісту шкідливих речовин товар конфіскують та знищать. Якщо ті роки в нас були забраковки по кавунах і динях, то зараз в нас немає поки в межах норми продукти, і тому можна їх зараз купляти. Отруїтись можна і іншими фруктами та овочами, однак нітрати тут ні до чого, кажуть лікарі. Причина – недотримання елементарних правил гігієни. У нас дуже обурює положення або ситуація така, коли батьки купують на ринку ту чи іншу ягоду, і одразу хочуть нагодувати нею свого малюка. Це нас обурює, тому що вона, по-перше, брудна, по-друге, руки брудні. За півроку, констатують епідеміологи, у місті зафіксували більше 700 випадків кишкових захворювань. Причина 20 з них – саме недотримання елементарних правил гігієни. Золоті медалі та сертифікати за зайняте перше місце на Кубку Європи з пауерліфтингу привезли двоє вінничан – Віталій Вдовкін та Юрій Приймак. То було б не дивно, якби не вік спортсменів. Обидва розміняли сьомий десяток. Турнір відбувся у Хмельницькому учасникам від 15 до 69 років. Наші земляки стали одними з найстарших. Трохи менше півтони в сумі підняв 65-річний Віталій Вдовкін, а Юрій Приймак лежачи вижив власну вагу – 90 кілограмів. Між іншим, обом далеко за 60, а чоловіки невпинно тренуються та здобувають перемоги на чемпіонатах з пауерліфтингу. В нашому розгляді для нас це кураж. Коли ми ходимо на помост, коли нас об'являють, що це люди, які ще пам'ятають Йосипа Вісаровича Сталіна, і хорошо пам'ятають Хрущова, і коли нам в залі аплодують, можете представить, что это такое. Ну, а если серьезно, то для молодежи, вот пример для молодежи. На Кубку Європи Віталій Вдовкін змагався у триборстві. Просів з вагою 175 кілограмів, вижив 85 та зробив станову тягу в 190. Його підопічний змагався у жимі лежачі. Кожному спортсмену віддавалось по три підходи, враховувались найкращі, а от за помилки вихід скасовували. Знімаємо штангу. От он сняв, сразу пожав, ложить і сразу починає жак, без команди. Это ошибка грубого. И без команды ложит штамп. Вторая ошибка. Отрываются ноги, когда жмет. Давай, сразу ложи. Давай. Ложи. Отрывай ноги. Отрываются ноги. Ноги отрываются. Нельзя ж потрывались ноги. Потом дальше перекос может быть. Перекос штанги тоже. Вот такой вот перекос. Он бывает так. И вот все. Вот это тоже не считается. Спортсмени зізнаються, енергію черпають в сім'ях. Дружина Віталія Вдовкіна молодша за нього на 30 років, а синові 6. А Юрій Приймак – дідусь. В пауерліфтингу всього 3 роки. Щоправда, жоден з ветеранів пенсіонером себе не вважає. Кажуть, виступатимуть, допоки вистачить сил. 90 років виступати. Я навіть от говорив, коли... Правда, отак от будемо йти. Будемо так от, допомагати друг другу, на штангу будемо піднімати. Тому що, во-первых, це наша життя. Это наше, как говорится, это все наше. Сейчас, на сегодняшний день, это адреналин, который нужен для молодости. Зараз у поважних пауерліфтерів пауза. За тиждень почнуть готуватися до наступних змагань. У вересні – чемпіонат світу. Перемог бажаю я усім нам, адже саме вони роблять нас впевненішими і стимулюють досягати нових висот. А найголовніше – сьогодні вони вкрай необхідні країні. За тиждень ми з вами знову говоритимемо про найголовніше. Сподіваюсь, новини будуть позитивними. До зустрічі!